На даний час яка ситуація з захворюваністю на ковід у Смілі і які наразі обмеження перед святами? Ситуація, слава Богу, стабільна, ситуація покращується малими темпами, але трішки йде на покращення, тому я сподіваюся, що все буде гаразд. На сьогоднішній день, на ранок, у лікарні хворих 84 особи, інфекційному відділенні 30 людей, у дитячому 14. Ми вже повністю перевели терапевтичне відділення під ковідне, 16 знаходиться, і хворі на ковід перебувають на лікуванні у кардіологічному відділенні. Стосовно дітей, то стабільна ситуація. Дітей всього на ковід хворих 6, за добу не додавалося жодної дитини, працівників 17 і 5 працівників педагогічних знаходяться на самоізоляції. В дитячих садочках, в дитячих навчальних закладах дошкільних дві групи закриті на самоізоляції, це в 11-му і 27-му садочку. На сьогоднішній ранок відсутні дітей в школах 12%, це стабільна ситуація, не на ковід, просто по різним причинам. За поважними причинами вже перед святами деякі батьки від'їхали в інші регіони, забрали дітей за заявами, тому ось така ситуація. Які карантинні обмеження комісію ТЕБ-ТНС в нашому місті прийняті наразі? Ми знаходимося в помаранчевій зоні, тому відповідно до постанови Кабінету міністрів всі залишаються вимоги до дотримання карантинних заходів відповідно до постанови помаранчевої зони. Ми дуже просимо всіх смілян, містян, гостей, які приїдуть на свята великодні до нашого міста, дотримуватися карантинних вимог і в транспорті, і при відвіданні магазинів, ринків, і саме головне при відвідуванні церков. Ми прийняли, була засідання комісії, прийняли ці всі обмеження і звернулися до вірян з тим, щоб богослужіння проводили на свіжому повітрі, з дотримання дистанції. Тому дуже просимо і сподіваємося, що все буде дотримання і закінчаться великодні свята, і все буде гаразд, і не збільшиться кількість захворювань. Тому що, я хочу сказати, дійсно лікарня знаходиться на межі, багато захворювань, ми створюємо там всі належні умови, намагаємося допомогти, лікарня опалюється, тому теплі умови, там лікування достатнє і увага лікарів, але лікарі на межі, я їм щиро хочу подякувати, дійсно, вони вже, якщо так можна сказати, з ніг падають, але їм дуже важко і складно. Тому, якщо ми всі разом будемо дотримуватися карантинних заходів, тому ось навантаження на лікарню буде менше. Я дуже хочу, щоб не було загострень, тому що йдуть сезонні зараз загострення, і люди особливо похилого віку, у кого є хронічні захворювання, на фоні ось цих загострень, недотримання карантинних вимог спонукає і відновлення ось цих хронічних захворювань, які переходять в гострий режим. А я так розумію, це вже інфекціоністів не вистачає, щоб допомагати інфекціоністів... лікарі вже ні. Інших спеціалістів? Якщо від інфекціоністів, звичайно, не вистачає. У нас інфекційне відділення заповнене на 100%. Уже люди перебувають хворі на ковід і вже в інших відділеннях. Тому і спеціалісти, фахівці інших відділень також надають допомогу, і вони стають, підтримують інфекціоністів і підтримують, звичайно, надають медичну допомогу. Кисню вистачає, слава Богу, вистачає і ліків, і кисню. Лікарня забезпечення це всім, тому що є концентратори. У нас немає не вистачає двох концентраторів високого тиску, але обходяться звичайними концентраторами, тому з киснем, слава Богу, нормально, з ліками нормально, з медикаментами нормально, але ситуація ось така, що все-таки люди хворіють, і ось ці погодні умови, коли, знаєте, ще й береженого Бог береже, якщо так можна сказати, що треба слідкувати за власним здоров'ям, дотримуватися і берегти себе, тому що ось там сонечко вийшло, люди роздяглися, десь холодної води попили, десь вітер подув, все, імунна система ослаблена після зими, і через те захворювання хворіють і діти, хворіють і дорослі, і ось ця ситуація, тоді погіршується епідемічний стан в нашому місті.
Яка наразі ситуація із вакцинацією у Смілі? Чи продовжується цей процес? Процес продовжується. Наразі вакцину отримала і Черкаська область, і місто Сміла. До Сміли потрапило вже 250 доз. На сьогоднішній день на перше чергове вакцинування – це військовослужбовців, ті, які йдуть на ротацію. Це 160 вакцин. І з сьогоднішнього дня бригада працює нашої первинної медицини. 90 ще вакцин залишилося, це для людей 65 і більше плюс. Тому ось така ситуація. Провакцинуватися можна щоденно, відповідно до графіка, звернувшись до сімейного лікаря в 108-му кабінеті поліклініки Шевченка. З дітьми і яка обстановка? Вони навчаються в звичайному режимі? Так, навчальні заклади на сьогоднішній день вийшли з дистанційного режиму, вже всі школи вийшли з дистанційного режиму. Дитячі навчальні заклади дошкільні працювали в звичайному режимі, тому школи працюють, закінчують освітній процес в звичайному режимі. Я сподіваюся, що після Великодніх свят все буде гаразд і також далі ми продовжуємо. Ми плануємо закінчити в звичайному режимі освітній процес. Вийшов уже лист Міністерства освіти, де рекомендовано, яким чином закінчується освітній процес. Це вже фахівці, управління освіти з директорами шкіл його опрацьовують, яким чином будуть проведені останні дзвоники. Поки що дотримано всі вимоги і в звичайному режимі працюють всі навчальні заклади. Я хочу звернутися ще раз до всіх смілян, гостей міста, щоб всі берегли себе, дотримались карантинних вимог. З наступаючими всіх святами, бережіть себе і всіляких гараздів всім.